попросила свого чоловіка спеціально, щоб він купив мені цей будинок, тому що він мені подобається і я хочу жити на природі. В сенсі для тебе. Чому не для вас? Тому що я хотіла тут жити. Він сказав, я не хочу тут жити. Ти хочеш? Ось тобі будинок, пожалуйста, живи. Чекай, це твій чоловік чи ні? Так, це мій чоловік. Офіційний? Офіційний. А скільки років вашому шлюбу? 4. Я живу тут з донькою. Чоловік орендує житло в місті. У нас такий шлюб, в якому ми не довбемо мозг один одному кожного дня. Це називається гостьовий шлюб. То цей приїхав сюди, покутів, пожарив шашлики, там одихнув і поїхав. Це прекрасний, ідеальний варіант, щоб була гармонія в сім'ї. Я, мабуть, відстала від життя, бо я вперше таке чую. Ми зустрічаємося з моїм чоловіком кожного дня. Він для цього купив мені машину, щоб я їздила в місто і щоб ми зустрічались. Тому що кожного дня я беру в нього гроші на те, щоб ходити на шопінг і робити все, що мені потрібно. Це що він, банкомат чи що? І скільки чоловік тобі дає грошей кожного дня? Загалом, дівчата, на місяць я витрачаю приблизно 60 тисяч гривень. Ну така якась сказочка. 60 тисяч гривень вона, мабуть, таких грошей в руках ніколи не тримала. Якби вона їх витрачала на себе, це була б жінка доглянута, жінка одягнута добре, а не шляпи якісь із секонд-хенду і плаття теж таке вже заношене. А чим же займається твій чоловік, що він отак спроможний всі твої прям забаганки закривати? Та я не знаю, чим займається мій чоловік, і мене це не цікавить. Як це? Можливо, він якийсь там бандит? Можливо. А може наркобарон? Возможно. І тебе це ніяк не торкає, що ти твій чоловік якийсь? Ні, мені абсолютно не цікаво, чим він займається. Головне, щоб він заробляв гроші. От він заробляє більше 100 тисяч гривень в місяць. Це все, що мені потрібно знати. Чим менше знаєш, тим крепче спиш. Чим ти йому така класна, що ти його тримаєш біля себе? В чому твоя фішка? Може, ти там у ліжку якась така левиця? Ну, звісно, а як ти думала? Секс – це одне з головних в шлюбі. Без цього ти ніяк. Звісно, я в ліжку львиця. А якщо по сравненню з нею, то я взагалі просто 5 львиць проти оцієї сірої миші. Це він приїжджає чисто сексом позайматися і їде назад собі? Да. А якщо йому недостатньо, то в нього в Черкасах ще одна жінка, чи як? Можливо. Я також цим не цікавлюся. Якщо в нього з'явиться нова жінка, я не буду нічого проти цього мати. Ми про це говорили і домовлялися. Тобто він тебе попередив, що так може бути, ти не проти. Головне, щоб тобі 60 тисяч місяць давав і все. Да, дівчата. І 2-3 рази в тиждень, вибач. Я не бачу нічого такого, якщо він заведе собі коханку. Мені тепер зрозуміло, що таке гостьовий шлюб. До тебе прийшов в гості, в ліжку поспав, потім пішов до іншої в гості, в ліжку поспав. А тобі можна заводити коханця? Ні, мені не можна. Тому що я сама сказала, що я не хочу. Мені це не потрібно. А чому? Тому що я поважаю свого чоловіка і люблю, чому я маю заводити коханця. Він, виходить, тебе не поважає. Він мене дуже поважає. Просто я сказала, що я йому дозволила. Це нормально, дівчата, просніться, в якому столітті ви живете. Мабуть, вона його не кохає, їй однаково, чи як це? На чому взагалі тримаються ваші стосунки? На любові. Тому що коли людина любить, вона купляє для тебе будинки, купляє тобі машину, все, що ти захочеш. В шлюбі зазвичай є радості, горісті, є всякі моменти. Виглядає, що він тільки розділяє цей позитив. Він приїхав, отримав задоволення. Для дитини це папочка приїхав, все так класно. Потім їде, а де ти бачиш його якісь проблеми? Як ти допомагаєш в цьому йому? Як він бачить твої якісь проблеми, твої сльози, істерики? Є така штука, як телефон. Ти в будь-який момент можеш подзвонити своєму чоловіку. А потім і скинь гроші мені ще на карточку після того. Ну, звісно. Головне, щоб все купляв. Чи він зі мною, чи не зі мною, то вже не важливо.